Ви дивитесь інформаційну програму «ДВ новини з Бона». Вітаю вас з головні теми сьогодні. Надія вдома. Що означає обмін Савченко для врегулювання на Донбасі? Правила для біженців. Уряд Німеччини узгодив законопроект про інтеграцію. Наслідки Брексіту. Німецькі компанії рахують збитки. Вона готова була померти, але не сидіти за ґратами у Росії. Життя розпорядилось інакше. Після майже 2 років у російській в'язниці Надія Савченко повернулась на батьківщину. Президенти Путін та Порошенко одночасно підписали укази про помилування Савченко та росіян Єрофеєва і Олександрова. За інформацією ЗМІ, останні домовленості про це були досягнуті під час телефонної розмови нормандської четвірки у ніч на вівторок. Обміну українки на 2 російських грушників передували багатомісячні засекречені переговори. Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Новина про обмін Надії Савченко на росіян Єрофеєва та Олександрова стала справжньою сенсацією. Події зраділи, причому не лише в Україні, а й у Європі та Америці. Низка європейських політиків вже висловила сподівання, що відтепер обмін затриманими внаслідок конфлікту на Донбасі прискориться. Але водночас нагадали, для врегулювання лише обміну в'язнями замало. Надія Савченко не єдина незаконно ув'язнена в Росії українка. Мінські угоди передбачають обмін полоненими. І це лише частина цих угод. Важливіша, більша частина, яка пов'язана із санкціями проти Росії, це частина, що передбачає відновлення контролю над кордоном, припинення вогню, відведення зброї і виведення російських солдат з Донбасу. Те, що до досягнення компромісу ще далеко, підтверджують і експерти. Київ вимагає від Москви так званих ДНР та ЛНР згоди на введення поліцейської місії ОБСЄ. Росія ж і так звані сепаратисти домагаються від України негайного проведення виборів на охоплених збройним конфліктом територіях. Я не бачу поки що можливості організувати вибори на Донбасі за стандартами ОБСЄ, поки там перебувають війська іншої країни, поки там не можуть балотуватися українські партії і у ситуації, коли є великі проблеми з безпекою. На думку міжнародних експертів, не надто великі шанси на успіх у запровадженні поліцейської місії на Донбасі. Приклади Абхазії та Придністров'я можуть засвідчити, які сценарії Росія спробує розіграти на Донбасі, говорять вони. Водночас у самої Москви за умов замороження конфлікту або подальшої ескалації на сході України дедалі зменшуються шанси на скасування санкцій. Європі буде важко скасувати фінансові санкції проти Росії, доки вона не виведе свої війська з Донбасу і не поверне Україні контроль над кордоном або не відкриє місії ОБСЄ доступ до всієї окупованої території, адже це передбачено Мінськими угодами. І все ж, попри скептичність експертів і труднощі мінського процесу, в Європі сподіваються, що обмін Савченко все-таки сприятиме прискоренню мирного врегулювання на Донбасі. Український конфлікт – лише одна із великих міжнародних криз, у яких є посередником Європа. Торік на територію Німеччини прибув понад 1 мільйон біженців. Після запеклих дискусій про їхні перспективи, німецькому уряду вдалося погодити проект закону про інтеграцію. Офіційно визнаним біженцям стане простіше здобувати роботу в Німеччині. Більше робочих місць для шукачів притулку. На кошти федерального бюджету має бути створено більше робочих місць. Юридичні перешкоди для цього мають усунути з метою інтеграції біженців, які шукають роботу в Німеччині. Це включатиме ослаблення так званої пріоритетної перевірки. Адже наразі при прийнятті на роботу роботодавець змушений перевірити, чи можна заповнити вакансію кандидатом з ФРН або ж з країни-члена ЄС. Пріоритет для здобувачів професійної підготовки. Біженці, які здобувають кваліфіковану професійну підготовку в Німеччині, можуть залишатися в країні протягом всього періоду навчання. Таким чином, ні ця людина, ні підприємство, яке її працевлаштовує або ж планує взяти на роботу, не мають боятися депортації. Обов'язкова інтеграція для біженців.
Для осіб, які шукають притулку та отримують допомогу від ФРН, інтеграційні курси мають бути обов'язковими до кінця періоду надання притулку, якщо цього вимагають відповідні органи влади. Це також стосується тих, хто вже добре спілкується німецькою. Якщо ж шукачі притулку ухиляються від заходів обов'язкової інтеграції, законопроект передбачає скорочення допомоги. Обмеження в отриманні виду на проживання. Наразі, якщо ситуація в країні походження біженців принципово не змінилася, після 3 років легального проживання в Німеччині вони отримують постійний вид на проживання. В майбутньому це стане можливим лише за певних умов. Вони передбачають знання німецької мови на високому рівні і значною мірою наявність заощаджень. Запобігання виникненню гетто. Відповідно до так званого розподілу місць проживання, передбаченого законопроектом, землі ФРН матимуть самі вирішувати, у яких містах чи містечках розміщувати шукачів притулку і як їх розподіляти, аби уникнути утворень гетто. У той же час вони, згідно із законопроектом, матимуть можливість накласти заборону імміграції. Загроза виходу Великобританії з Європейського Союзу дещо зменшилась, і британський фунт стерлінгів одразу ж суттєво виріс у ціні. Бізнес нервує через непередбачувані наслідки Брексіту. У Німеччині особливо багато компаній із важливими філіями у Великобританії. Німецький автоконцерн BMW виробляє знамениті автомобілі Міні в Оксфорді. Один з головних офісів Deutsche Bank знаходиться в Лондоні. А німецькі комунальні енергокомпанії E.ON та RWE є провідними постачальниками енергії у Великобританії. Для німецьких компаній країна відіграє особливо важливу роль. Обсяг прямих інвестицій у Великобританію складає понад 100 мільярдів євро. Ця сума вдвічі перевищує обсяг інвестицій ФРН у Китай. Саме тому німецький міжнародний бізнес хоче, аби Великобританія залишалася в ЄС. Ми активні у міжнародному бізнесі, а не лише на двосторонній основі. З Великобританії ми також займаємось бізнесом, і тому перебування країни в ЄС для нас дуже важливе. Правила походження та вільне пересування робочої сили – ось лише два поняття, які відіграють важливу роль для усіх підприємств. Британський уряд використовує всі можливості, аби підкреслити переваги перебування Великобританії в ЄС для британських компаній та ймовірні наслідки виходу країни з ЄС. Шок для нашої економіки після виходу з Євросоюзу може призвести до рецесії. Вперше в історії це буде рецесія, яку ми самі собі створимо. Міністр фінансів країни каже, що Брексіт вдарить по кишені кожної британської родини. Фунт буде падати в ціні на 12-15%. І це не просто означає подорожчання відпустки за кордоном. Це означає, що весь імпорт стане дорожчим. Це вплине на підвищення інфляції та вдарить по сімейному бюджету. Факт у тому, що бізнесом можна займатися і без членства в ЄС, як це вже робить Норвегія і Швейцарія. Однак довготривале укладення нових економічних договорів з кожним окремим членом Євросоюзу – це велика юридична морока, якої, будучи членом ЄС, можна уникнути. Вирішення палестинсько-ізраїльського конфлікту ще більше віддаляється, так коментують призначення на ключову посаду в уряді Ізраїля представника ультраправої партії Авігдора Лібермана. Тему продовжимо в короткому огляді. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху призначив міністром оборони країни ультранаціоналіста Авігдора Лібермана, лідера партії «Наш дім Ізраїль». Також фракція Лібермана увійде до парламентської більшості. Таким чином в коаліції зібрались всі праві і релігійні партії ізраїльського парламенту, повідомляє агенція ДПА. Міністри фінансів країн Єврозони після перемовин з представниками Міжнародного валютного фонду досягли угоди щодо 2 нових траншів фінансової допомоги для Греції. Афіни, що перебувають на межі державного банкрутства, найближчими місяцями отримають 10,3 мільярди євро. Виробник спортивного одягу і взуття «Адідас» повертає частину виробництва до Німеччини після понад 20 років, коли продукція фірми вироблялася в Азії. Повністю автоматизований процес з виробництва кросівок «Адідас» роботами запустять на фабриці в баварському Ансбаху. За розвитком подій стежте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. А ДВ новини прощаються до завтра. Щасти!